Американська кава. Так, друзі, всім привіт! Ми на каналі Load and Go. І сонце паше прямо в очі, що сліпий, нічого не видно. В цьому випуску ви дізнаєтесь, що може полегшити вашу роботу в дорозі. Основна фішка цього відео – це гаджети для водіїв, які вони використовують в дорозі. Ми вам розкажемо трошки про різні ситуації, покажемо, що наш один водій зробив, який раніше попав в аварію, покажемо вам трейлер. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Ми любимо, коли ви щось пишете і даєте нам зворотній відгук. Самий головний гаджет, це, я б сказав, це GPS. GPS-навігатор – це для водія самий перший гаджет, який потрібен бути в траці. Ти наводиш навігацію, забиваєш параметри траку, там довжину, висоту. Голову не треба виключати, бо тому що деколи GPS може затупити. Не треба йому довіряти на 100%, можливо, ви десь щось помилилися. Наприклад, багато водіїв не закривають, скажімо, кордони, тобто GPS може вести через Канаду. Не раз мали в мене випадки, коли водії заїжджали в Канаду, їдучи, наприклад, з Баффало в Чикаго, їх GPS кидає на Детройт через Канаду і, через те, що, наприклад, GPS були виставлені неправильно настройки. Водії використовують два GPS. Використовують траковий GPS, переважно це якийсь Garmin, також використовують Google Map, ставлять також телефон, просто для того, щоб розуміти трафік, тобто в реальному часі. Можливо, десь щось треба об'їхати, можливо, десь там подивитися, тобто на телефон теж зручно використовувати. Закритий, на жаль. Наш трачок, водій пішов на вакейшн на тиждень, скоро буде, то буде виїжджати. Гаджети. Якщо ми подивимося на колесо, то я знаю, що є такі маленькі штуки, які чіпляються, прикріплюються ось сюди. І вони зразу показують тобі, який тиск, наскільки накачане колесо, сидячи в траці. Прикольно. Я би сказав, що офігенно. Можна поставити на кожне колесо таку фігнюшку і просто воно коштує там пару баксів, я не знаю скільки, звичайно, але ти собі оцю штуку ставиш і слідкуєш за тим, скільки в тебе повітря, і ти розумієш, що декілька доларів економить тобі $1000. Чому так? Одне колесо може коштувати $500. Оця маленька хернюшка може коштувати 5 баксів, 15. Та навіть якщо воно і 50 коштує. Якщо ти один раз не дослідкуєш, знаєте, що відбудеться з колесом? Я вам зараз покажу. Я вже бачу, що в чомусь проблема. Ось. Колесо. Ось це. От бачите, вже воно нерівномірне з правої сторони. Ось тут тихенько починає його з'їдати. Чому? Хер його знає. Може недостатньо повітря, тому треба провіряти. Насправді нереально важливо, тому що перш за все це безпека на дорозі. Якщо у вас недобрі колеса, не світять лампочки, ви можете когось вбити. Наприклад, мінімальний якийсь сніжок випадає, щось якийсь голольот, ви просто сковзете по тій дорозі через те, що у вас хірові колеса, або падає дощ, і робите аварію і вбиваєте людину. Субота, ранок, погнали. Так в мене день починається. Та дуже печально, що в США все ще дотепер треба завжди з собою мати гаманець, бо далеко не всі магазини мають Apple Pay. Деколи йдеш в спортзал, офігенніший спортзал, в якому там є все. І магазин, і кафешка, все, що хочеш. І хочеш купити бутилочку води, а вони кажуть, а у тебе карточка є? Я кажу, та ні, у мене тільки Apple Pay. Тоді, сорі, не зможеш купити. Є багато водіїв, які користуються дронами для того, щоб легше їм було запаркуватися. Приїжджаєш ти на якесь місце, на якийсь пікап або деливері, і десь там тобі, наприклад, стоять багато трейлерів, досить вузько, ти там не знаєш, як заїхати, мало місця. Кажуть, що піднімають водії дрона, дрон собі запускають в повітря і в телефоні дивляться, чи там влазиться, не влазиться трейлер. Що це ще плюс один гаджет, який можуть користуватися водії. Це дрони, це таке щось, що з'явилося відносно недавно.
приїхав водій, щось йому не подобалось з нами працювати. Ну, різне буває. І приїхав, але перед тим, як приїхав, він ще там нам 100 разів погрожував, приїхав. Не знаю, для чого він це зробив, але повністю порозкидав сміття по парковці. Якусь отаку херню поробив. Ми то все гарно поприбирали, тому що то наш ярд. Ми не допускаємо такої херні, щоб воно було таке сміття. І ми, звичайно, що зняли з нього за клінінг, за те, що ми прибирали, ми за це зняли з нього гроші. Також в траці був срач. Ми викликали клінінгову компанію, яка помила в тому траці. Також зламав чувак дзеркало на капоті. За це з нього також зняли гроші. І тепер він обіжається. Каже, що приїде зі своїми друзями і буде бити Андрія або там погрожувати йому. Коротше, щось таке. І, можливо, трохи на наркотиках, але насправді дуже в нього настрій змінювався. Одного дня він просто був ідеальним водієм, а другого дня він дзвонив, погрожував всім. Ми його гарно привели на ярд. Ну і сказали, що він з нами більше працювати не буде. І ось отакі зараз ситуації. Також в гаджет є тут рації. Дуже часто у нас тут є шнури, коротше, у нас тут в одному з наших траків, та навіть не в одному, є пару рацій. Чесно, я б сказав, олдскульно. Говорив з водіями, вони розказували, що вони використовують ці рації, наприклад, коли трафік. Стоїть лінія з траків, нічого не видно, що спереді роблять, вони можуть по рації там з кимось з водіями, хто вже цей трафік якраз проїжджають, ексидент, який стався. Запитатися, наприклад, чому зараз затримка руху, і скільки часу вони стояли в цій черзі, в цій лінії, і для цього ці рації існують, вони ведуть комунікацію водії між собою. Ось така штука є. Це майже всі, понятно, всі, хто вже тут в Америці, про це все знає. Але ми не тільки там, скажімо, в Америці наш канал дивляться, нас дивляться дуже багато і в Україні, потенційних водіїв, які колись будуть приїжджати сюди в Америку, хто зараз, можливо, в Європі. Щоб ви знали, ця штука, це є iPass, це для платних доріг. Це тут є чіп, датчики, воно щитує під радарами, ви просто собі проїжджаєте і за то не платите. Це коштує скільки ви проїжджаєте по платних дорогах, ви самі собі. Якщо ти онер-оператор, ти собі думаєш, їхати по платних дорогах чи ні. Якщо маєш час, можеш обіжати і дивишся, чи для тебе це економно, чи краще поїхати по платних дорогах, швидше доїхати і зробити там наступний груз. Це вже конкретно залежить від плану там слідуючих грузів. Ця штука, Припес, дозволяє проїхати вагові станції. Тобто там дуже багато залежить від рекорду компанії. Якщо у вас класний рекорд, коли вам дає зелене світло, ви просто байпесите Waystation, він там показує, що можете не заїжджати на Waystation, не зупинятися, а просто проїжджати. Це теж класна штука, як і всі наші водії завжди просили нас це, ми їм це зробили, і ми надаємо таку штуку. Так, всі пам'ятають історію, коли наш водій попав трейлером пустим, заїхав цей шанець. Всі це пам'ятають, правильно. Віктор, наш один з водіїв, попав в аварію, там трошки заїхав, розбомбив свій трак. А я зараз вам покажу, що сталося з трейлером, бо якраз привезли цей трейлер і дуже хочу на нього глянути. І водій нам вчора подзвонив, каже, хочу подавати цей сервіс, який мене витягував з того шанцю, в суд через те, що вони побили мій трак. Взяв він адвокатів, напевно, буде робити якийсь там кейс проти них і подивимося, що з того вийде. Водій наш каже, що йому той трак не так сильно аварія розбила, як той товінг, який витягував звідти. Тому подивимося, що з того вийде. Водій каже, що хоче подавати на них в суд на $1 мільйон. Трохи смішно, але подивимося, що з того вийде. Знаєте, ж багато таких випадків, коли люди подають на якусь херню в суд і виграють ті суди, там виграють пару $1 мільйонів. Може, це один з цих випадків. Коротше, немає що робити, вірить, що він правий, нехай пробує. Понятно, в траці саме основна річ для водіїв – це мікрохвильова піч. Яка вона тут є, чистенько, все нормально. Розігрівати їду, яку ви собі купили, ми якраз знімали ролик. Що з собою брати водію в дорогу, а тримати її можна тут в холодильнику. Можна більший холодильник, можна менший холодильник, хто як собі хоче і вважає за потрібне. Їду, думаю, щось про
компанії, різні проукраїнські компанії, які тут є в Чикаго. Якраз от їде, що бачите, там навіть пише I stand with Ukraine, українська і прапор, українська компанія Патріот. Їду і думаю такий, що нам мішає зробити от компанію, от велику, класну українську компанію. Всі знають компанію цю от Патріот. Да, в нас немає такої потужності, в нас немає фінансової мощі, так скажемо, фінансової сили, щоб там зразу закупляти кількість траків. Ми ще таке досі там по одному, по два, по три траки купляємо. Оце в нас перше замовлення буде в першому квотері 24-го року, що ми 10 траків замовили нових. Це наш такий перший вже наш ціль, до якої ми дійшли, скажімо так, майлстоун. Що ми хочемо зробити от велику класну компанію українську, де будуть працювати багато водіїв з України. Буде легко, скажімо, один той самий менталітет, буде легко, скажімо, вести роботу, вести бізнес. І написали, що можливо робити документи людям, які зараз є, наприклад, скажімо, в Європі. Якщо ми говоримо про водіїв, це люди, які їздять в Європі на траках. Постаратися привозити тих людей сюди, робити їм, скажімо, таке запрошення. Можливість така, наскільки я знаю, є, і в нас вона є, та можливість. Ми як бізнес можемо людей запрошувати, надавати їм роботу. Якщо комусь таке би було цікаво, пишіть. Ми подивимося, скільки би таких людей могло назбиратися. Так ми там не настроювали ніколи ніяку рекламу, там нічого такого не робили про це. Але якщо от, не знаю, хтось, можливо, дивиться YouTube з таких людей, не знаю, назбирається, можливо, якихось хоча б 5-10 таких людей, ми б звернулися до адвокатів і поговорили би, бо було б дуже цікаво. Їдемо в гості до мами з татом. Друг, застрибуй. Давай. Історія про собаку. Стрибнула на такий пуфік, де вона завжди дивиться в вікно, стрибає з нього на землю і починає шкутильгати на задню лапку. Ми такі думаємо, типа ніякого там її не болить, просто вона не може на неї стати. Коротше, проходить там декілька днів і вона вже на дві ножки. Типу, через те, що вся вага йшла на одну з тих задніх лапок, вже здорова лапка теж починає захворіла і вона не може на неї також ставати. І проходить буквально декілька днів, вона вже не може ходити. Типу, вони реально лапки не тримають задні її взагалі. І треба їхати до лікаря. Їдемо до лікаря. Лікар каже, що не треба робити операцію, бо собака ходити не зможе взагалі. В неї якісь там, щось там повилізали, якісь такі суглобів, якась така, непонятна херня. Я вже забув, як вона там все правильно. Каже, але це нормально, в таких собак такі проблеми є. Це все фікситься. Ми такі кажемо, заїсь фіксим. Вони кажуть, $6,000. Ти в цьому випадку ти нічого не можеш зробити. Ти, хоч би тобі сказали $10,000, ти б заплатив $10,000. Це твоя собака, ти її обожнюєш, ти з нею спиш, ти її любиш. Яку б ціну тобі не сказали, ти все одно за неї заплатиш. Ладно, погнали.